Любомир Гузар в Івано-Франківську, кардинал греко-католицької церкви, провів півторагодинну лекцію для мешканців міста. Хто така людина, її місце на землі та що таке віра? Упродовж усього часу Любомир Гузар розмірковував на споконвічні життєві питання. Бажаючих послухати блаженнішого прийшли сотні івано-франківців, дорослі, студенти і навіть школярі. Зала облмуздрамтеатру була заповнена вщент. Люди зізнаються, Гузара недарма називають видатною особистістю. Його прості на перший погляд слова влучають у саме серце. Його слова – це найважливіші слова в житті кожної людини. Це людина свята, яка заслуговує великої поваги. І ми, як викладачі, прийшли, і студенти прийшли. Я рахую, що це взагалі історична подія – бачити цю людину і чути його слова. Я для себе почувствувала те, що потрібно євангелізувати, щоб не тільки ми знали про Бога, а також інші люди, щоб не входили ніякі інші секти. Я також, що потрібно жити сьогоднішнім часом просто про те, що ми маємо завжди думати, те, що ми маємо самі вирішувати. І от про дар віри мене зачепнуло те, що якщо мені Бог дав дар віри цього, ну, то я потрібно її використовувати, ділитися з іншим. Під кінець лекції Любомир Гузар дав настанову усім присутнім. Кардинал Уго Каце порадив івано-франківцям постійно самовдосконалюватися, працювати над собою, вірити у себе та Бога і за жодних обставин не опускати руки. Працюйте над собою. Думайте. Застановляєтеся, шукайте правди. Треба ті Божі дари, які Господь Бог нам дає, треба їх приймати свідомо, з них користати, їх розвивати. Не будьте байдужими. А, якось то буде. Не будьте лінивими. То маю час, колись то буде. Працюйте. Працюйте над собою. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.